Ми щойно показали нашим глядачам фото спільних військових навчань білоруської армії, китайських якихось підрозділів. Китайці завітали в гості до Білорусі, біля Бреста, біля кордону з Польщею. Починають якісь військові маневри. І будуть ці маневри проводити до 19 липня, доволі тривалі навчання. На вашу думку, знову ж таки, час, коли ця подія була запланована Білоруським міністерством оборони синхронно з самітом НАТО, формат цієї події, на що нам вказує? І чи ми раніше бачили подібні прояви тісної співпраці Мінська і Пекіна, власне, в мілітарному напрямку? В такому вияві ні, все набагато складніше, і це велика конструкція КНР, яка стосується розбудови, власне, величезного автократичного блоку. Ми маємо зважити абсолютно все, що відбувається, і тут, певно, треба пояснити максимально спрощено. Дивіться, Китай завозить Росію активно в Північну Корею. Вони відновили систему колективної безпеки. Північні корейці можуть слугувати цілям армії РФ в Україні, а Росія отримала право розміщувати свої війська на території КНДР. І одночасно Росія вже погрожує Філіппінам, готується брати участь у війні за Тайвань. В той самий час, водночас, в нас Китай активно розширює свою присутність до Східної Європи. Тобто раніше це були угоди і декларації. Нині ми бачимо, що вони Білорусь інтегрували в свої системи. Буде вступати Білорусь у БРІКС вже в жовтні в Казані. Та вступила в ШОС. ШОС – центральноазійська історія. Тепер поширюється на Східну Європу, на кордон України. Тут варто це багато разів підкреслити. І одразу після вступу Білорусі у ШОС у нас розпочалися ці навчання. Причому чимало різного роду заходів було проведено напереддень, тому що там була і зустріч Міністерства оборони Білорусі з представниками Народно-визвольної армії Китаю у Мінську. Їхній новий міністр Риженков, здається, білоруський, одразу відрядився до Пекіна підвищувати рівень економічних, фінансових, оборонних відносин. Китайці були завезені на якісь там паради незалежності Білорусі, там їх чимало було. Я думаю, що вони нікуди не їхали, вони доєдналися до тих, що прибули військовими літаками. Підозрюю також, що нам показали далеко не всіх китайців, які приїхали. І тепер знов ще одна делегація військова з Пекіна приїхала в Мінськ, говорити вже про військову освіту і підготовку білоруських офіцерів. На широкому, власне, такому тлі тут варто розуміти наступне, що Білорусь тепер підпорядковується напряму Пекіну, а не Москві, і це підтверджується, власне, тим величезним посольством, КНР, яке відкрилося в Мінську. Це будівля набагато більше, ніж посольство РФ у Білорусі. Фактично воно виглядає як Міністерство управління справами. І, відповідно, Білорусь себе нині поводить так, що вона тепер уже прямий васал Китаю, а не Росії. Тут російський аспект, це інша тема, і вона теж дуже широка. На що нам варто звернути увагу, що зараз китайські війська незрозуміло, що роблять, не тільки на кордоні НАТО, але й на кордонах України, тому що це десь в районі цієї Брестейської області, від Бреста до Пінська. Це не так далеко від Києва. І зранку, вчора, коли вони почали офіційне навчання, був великий обстріл України, жахливими подіями у Києві. І очевидно, що китайці за цим всім спостерігали. Вони не так далеко від нас знаходяться. І це тільки підтверджує, що всі атаки, які нині Росія робить на Україну, вони верифікуються в Пекіні. І тут ще орбанська історія, про яку теж треба говорити дещо окремо. Про орбанську історію обов'язково зараз поговоримо. Ще одне уточнювальне питання стосовно вже появи китайських військ у Білорусі, нехай в форматі поки що навчань, але ми знаємо, що вторгнення в Україну з Білорусі теж під прикриттям навчань відбувалося фактично. І ми за останній короткий час мали низку заяв стосовно можливої появи північно-корейських військ уже безпосередньо на наших окупованих територіях поблизу фронту і, можливо, втягнення цих військ у бойові дії. Зараз з'являється ще й китайський фактор поки що на території Білорусі, скажімо так. Тобто, чи ми можемо фактично прогнозувати збільшення присутності, мілітарної присутності китайських підрозділів військ у Білорусі на тривалий період, чи 19 липня навчання закінчиться, згорнуть вони усе і поїдуть собі додому?
Північно-корейська історія – це дещо інший трек. Тут варто прям готуватися до появи північних корейців. Навіть якщо вони не з'являться, Україна має бути готова до всього. Що стосується КНР, то це мій довготривалий прогноз. Він давно був, що найближчим часом, може роками, а може і місяцями, КНР все так чи інакше буде мати перманентне розміщення військ у Білорусі, тому що та договірна база, яка є між Лукашенком і Сі, вона фактично виводить КНР як гаранта безпеки Білорусі, а Сі там ще й претендує на гаранта безпеки всієї Східної Європи, що також стосується України. Безумовно, Сі не втратить можливості розмістити війська на сухопутному кордоні НАТО, особливо з огляду на те, що він вважає, що він таким чином може відповісти на розширення демократичних альянсів військових в Індопацифіці, і те, що, згадаємо, Сі обіцяв карати Литву, карати Естонію, це ж неодноразово ці заяви їхні були, і уряду, і пропаганди. Тут варто розуміти, що це реальна загроза для карати мається на увазі за співпрацю з Тайванем, так я розумію, чи за що? Не тільки. Загалом ці країни є такими, мають лідерський статус боротьби проти комуністичної партії Китаю, як і вся Центральна Європа. Тобто абсолютно неприпустимо для нашого регіону Східної Європи нині працювати плідно з КНР. Це шлях Орбана. Але, звісно, Балтійські країни тут зірцеві. І загроз чимало, і також треба готуватися, розуміти, що це наша реальність. На кордоні з Україною вже нині перебувають китайські війська. Так, вони тренуються, але ж ви правильно сказали, вже бачили, до чого проводять подібні тренування. Чому Китай заходить в Європу через Білорусь, але не тільки, інша тиха гавань для, скажімо так, зростання і зміцнення китайських впливів – це Угорщина. І тут не приховано Віктор Орбан дружить і з Сі Цзіньпінем, і з Пекіном. І відвідав днями, знову ж таки, Пекін прем'єр-міністр Угорщини після двомісячної перерви. От лише нещодавно Сі Цзіньпін у Будапешті перебував з візитом. Минуло 2 місяці, фактично, Віктор Орбан уже в Пекіні. І заявив Орбан під час цього візиту, що вважає Китай ключовою силою в створенні умов для миру в війні Росії проти України. Ось чому я приїхав зустрітися з президентом Сі в Пекіні. І назвав цей свій візит Орбан третьою зупинкою мирної місії. Київ, Москва, Пекін, саме по такому маршруту прокатався, проїхався Орбан. А знову ж таки, що важливого ми публічно почули за підсумками цього візиту, і якраз географія цього маршруту Орбана, вона ж не випадкова. Беззаперечно, звісно, воно спочатку виглядало зовсім очевидно, що відбувається, але нині все кристалізується. Зараз він, щоправда, вже летить, я так розумію, на саміт НАТО Вашингтон. Що найголовніше маємо розуміти? Візит Орбана до Пекіна дуже чітко продемонстрував, що КНР є повністю залучена в російську війну в Україні. Тобто ніхто не їде, якщо він там розповідає про війну, що він там миротворець, потім він поїхав до КНР, і здавалося б, до чого тут КНР. Але прямий зв'язок з головним спонсором Росії, з головним бенефіціаром російської війни. Я вчора ознайомився з тим документом, який публікувала Європейська Правда. Вони кажуть, що вони отримали лист Орбана до Європейської комісії. І якщо те, що там написано, правдиво, то я бачу досить чітку логіку в цьому всьому. Тобто, що нині робить Орбан? Він намагається просувати ідею Пекінської мирної конференції, яку раніше відкрито підтримала Росія. Росія ж говорить, що вони готові під модерацію Сі Цзіньпіна влаштовувати мирні переговори. Тепер Орбан говорить, що це найкращий шлях і що так і буде. Він наголосив оці вимоги Путіна за 22-й рік, вони нереалістичні. І фактично він каже, що вам не подобаються ці вимоги, йдіть до Пекіна, Пекін відкине більшість цих пунктів Путіна та Росії і запропонує щось те, що буде найбільше вигідно КНР. Це, звісно, стосується окупації українських територій. Власне, і далі він фактично наголошує, що будуть жертви. Це ці погрозливі такі тези, які дуже дратують насправді, тому що і так для нашого народу важко це все читати, звісно. Але до чого я веду? Що тут
фактично погрози, і далі, що там буде посилюватися ескалація. Фактично, коли Орбан озвучив те, що він почув від президента України та позицію України, одразу ж після цього ми побачили те, що відбулося вчора, з обстрілом України великим. І що ще раз доводить великий зв'язок між усім, що робить Росія, і верифікацію з боку Пекіна. Артуре, останнє питання, воно стосується вже не так Китаю, як Індії, іншого великого гравця, і, зокрема, в цьому об'єднанні БРІКС, і загалом в світовій економіці, в азійському регіоні. Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, відвідав Путіна, Москву, Новоогарьово, дачу Путіна, опублікував відповідний твіт із вдячністю Путіну за цей теплий прийом і сприяння індійсько-російській дружбі, бла-бла-бла, оці всі церемоніальні речі, скажімо так. А власне, бачимо офіційне російське відео зустрічі прем'єр-міністра Індії та кремлівського диктатора. Зрештою, контакти Індії і Росії ніколи не припинялися, але який характер вони мають? Звичайно, можемо провести там якусь паралель чи порівняти із китайськими, вони ж інший характер абсолютно мають. І тут, в першу чергу, мова йде про економіку, принаймні так і світові медіа писали про те, що в першу чергу Моді у Москві буде обговорювати, зокрема, механізм швидких грошових переказів, фінансових операцій між Індією і Росією, знову ж таки, експорт нафти та інші важливі питання. Отже, чому цей візит, власне, відбувається зараз, хоча він був запланований, Моді його не скасував після терористичних таких ударів вчорашніх по Києву, і, власне, про що будуть домовлятися? Я думаю, що він ще перебуває в Москві. Заяв там чимало. Дійсно, це економічний характер. Я думаю, що політично Моді загалом було вкрай незручно робити все те, що він робить, хоч попри все те, що ми бачимо зараз на екрані. Це підходи Індії до дипломатії. Я б не говорив би, що це історія про її занадто проросійські погляди Індії, але вони непрості для розуміння, і про це дійсно можна дуже багато говорити. Але тут важливо підкреслити, що поки Моді був у літаку, Росія здійснила свій терористичний акт, і, власне, Моді став першим міжнародним лідером, який зустрівся за декілька годин після атаки росіян на лікарню Охмадит, на лікарню Адоніс, та, власне, на всю цю цивільну інфраструктуру і з усіма жертвами, які у нас, на жаль, є. І я думаю, що це важливо підкреслити. Тобто, навіть якщо Індія цього не хотіла, вони коректив не внесли, і це на їхній совісті. Ми маємо це розуміти. Але і ми маємо розуміти, що Індія не Китай. Індія сама розуміє, що Китай готується нападати на її територію з огляду на всі ті треки безпекові, які є. Тому тут просто все одно важливо Україні працювати з Індією і робити все, щоб зв'язки Індії і Росії ставали меншими. Звісно, стосунки Росії та Індії не запхаєш у старий ще з радянських часів лозунг «Індія, Русі, пхай-пхай». Це така пропаганда, яка анахронізмом зараз видається, але, власне, певна прагматика в цих стосунках є. Для Росії Індія теж ринок, зокрема збуту своїх там нафтопродуктів, і інший ринок, власне кажучи. І в першу чергу економічний характер ці відносини містять. Нам треба справді працювати у цьому напрямку, розвивати стосунки свої із Індією і, власне кажучи, дійсно користатись з тих можливостей, які з'являються у цих стосунках. Артуре, дякую дуже за цю розмову, за включення. Артур Харитонов був з нами. Говорили ми про Азію, про Схід, про Китай, Індію, візит Моді до Москви. І, власне, поява китайських військ у Білорусі – це тривожить найбільше. Це, очевидно, одна із найважливіших новин сьогоднішнього дня, що Білорусь і Китай вже почали спільні військові навчання на кордоні не лише з Польщею, але близько від кордонів нашої держави, від Волинської області недалеко. Тому це безпосередня загроза.